Відібрати 260 юнаків, здорових фізично та морально, а відтак придатних до служби в армії, на Тернопільщині не проблема, кажуть в обласному військовому комісаріаті. Виклику на призовні комісії на Тернопілі підлягає більше 13 тисяч юнаків. Серед них охочих потрапити в число тих 260, які служитимуть, вистачає, хоч є і ті, хто ігнорує виклики військкоматів. Скажемо так, якщо під час весняного призову підлягало виклику на призовні комісії приблизно 11,5 тисяч чоловік, значить не з'явилося 5,5 тисяч майже. От, відсоток досить великий, можна порахувати. Надіюся, хлопці, що це, скажімо так, одні з останніх призовів, чи, можливо, так говорять, останній призов. Розмови, що в Україні після цього осіннього призову відбір на строкову службу скасують, а з 2014 року війська комплектовуватимуть лише за контрактом, це поки лише розмови, засновані на заявах високопосадовців. Офіційного рішення у Тернопільському військкоматі поки не мають. 1 грудня кожного року виходить указ президента України, який регламентує проведення призову на наступний рік. Якщо буде такий указ, значить, наступного року буде призову. Указу не буде, значить, призову не буде. Поки вказівок офіційних немає ніяких по поводу стосовно того, буде призов чи не буде, останній призов чи не останній. Поки чекаємо 1 грудня. Після 1 грудня ми дамо чіткішу вам відповідь, що буде далі. Тим часом тернопільські призовники проходять контрольні медичні комісії на придатність до служби. Перша відправка до армії з нашої області запланована на 9 жовтня. Цього дня юнаки з Тернопільщини поповнять армійські ряди у Києві, Кривому Розі та Донецьку.